Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Вдруге День знань 1 вересня проходить в Україні у війну. Батьки нинішніх першачків, мабуть, у страшному сні не могли уявити, що їхні діти підуть у перший клас під час війни. Точно не думали про повітряну тривогу, яка може зупинити перший дзвоник, про укриття, необхідні для очного навчання, і загалом про все те, що може зруйнувати та отруїти війна. Та попри це, в багатьох українських школах сьогодні таки провели свято першого дзвоника, звісно, з усіма заходами безпеки. Саме в одній з київських шкіл зараз перебуває наша кореспондентка Христина Гавриш, і вона приєднується до нас у прямому ефірі. Христино, я вітаю вас. Отже, хотілося б почути про настрій, який панує сьогодні в школі, як поводяться діти, як поводяться батьки. І чи відчувається, що 1 вересня 2023 проходить вранці після повітряної тривоги? Вітаю, Олено. Я поруч з однією зі шкіл у середмісті Києва. І тут сьогодні, кажуть, дуже довго вагалися, чи проводити свято, але таки зважилися провести невеличку таку святкову лінійку. Вона тривала якихось 15 хвилин. Це були такі коротенькі виступи школярів, привітання від педагогів. Але, ви знаєте, всі були настільки щасливі, і батьки, і діти. Ви можете побачити ці емоції зараз на обличчях. Всі були красиво одягнені у вишиванках. Співали гімн. Також, передусім, кажуть, дирекція школи зважилася це зробити заради хоча б першокласників, які сьогодні вперше ступають на шкільне подвір'я. Для них це дуже важливо таке свято. Але, ви знаєте, ми помітили, що найбільше щасливими були ті дітки, які повернулися з-за кордону до рідної школи, які вже давно не бачили її і вимушено перебували на навчанні в інших країнах. Прошу послухати, що кажуть вони, і прошу послухати і поринути трішки в атмосферу цього свята. Я трохи хвилююся, але мені все добре. Я дуже щаслив, що повернувся сюди, в цю добру школу. Я дуже радий. Я, типу, щаслива повернутися додому, повернутися в школу. Вірилася в українській школі, але яка знаходилась у Польщі. Там була програма сама легша, тому я, ну, може, хвилююся, то що мені, мабуть, тут буде важче. Батькам за усмішками трішки важко сховати тривогу, особливо зважаючи на те, що навіть сьогодні вони прокинулися від сирени і мусили з дітьми спускатися в укриття. Свою першокласницю привів сьогодні до школи військовослужбовець, який, власне, збиває російські ракети над столицею. Сьогодні вранці він теж чергував, каже, слава Богу, обійшлося. І, власне, каже, що Київ під надійною обороною, тому за свою донечку він переживає трішки менше, бо знає про це. Прошу пряму мову. Я точно знаю, що тут є добре сховище, яке підходить, і я бачив, як діти туди спускаються. Ми готові, і сподіваюся, діти не підуть, але якщо буде необхідно, то ППО готово. Ця школа повністю матиме офлайн-форму навчання, за це проголосували самі ж батьки. Загалом у столиці очно навчатиметься 240 тисяч дітей. Це у 2,5 рази більше, ніж торік. Головною умовою офлайн-форми навчання, як і торік, є наявність укриття. У цій школі є великий підвал, який поміщає всіх дітей. В укритті також є туалети, є встановлені дві примусові витяжні системи, є встановлений Wi-Fi. Коли діти спускаються до укриття, освітній процес ми продовжуємо, продовжують проводитися уроки навіть під час сигналу повітряної тривоги. На щастя, свято обійшлося і прийшло без сирен. Діти вже пішли на уроки. Я сподіваюся, що сьогодні українським школярам не доведеться проводити День знань у бомбосховищі. На цьому у мене все. Олено. Христино, я вам дякую за такий атмосферний репортаж. Самі захотілося на 1 вересня, але діти мої вже виросли.